Нервово, напружено, емоційно та по-спортивному гаряче. Саме так пройшла перша домашня гра «Новатора». У рідних стінах наші волейболісти приймали Харківську юридичну академію. Я ребятам перед ігрою сказав, що все одно все буде рішатися в Харкові, але хотілося б сьогодні одержати перемогу. Тяжела перемога, терпіли, дотерпіли. Ви ж бачили, що і п'ята партія складувалася дуже ровно. Ну, де-то, я ж кажу, мастерство зіграло, мало ошиблись в п'ятій партії, от, мабуть, за счет цього і виграли. Свого суперника хмельничани могли переграти ще у четвертій партії. Втім, довели поєдинок до п'ятого сету. В останній партії перемогти харків'ян новаторівці не зуміли. Все тому, каже головний тренер команди, що у найбільш відповідальний момент не було лідера. Не вистачило лідера, який взяв би на себе гру в самий відповідальний момент. Мали ми шанси закінчити гру в чотирьох партіях, але не справились з собою. Ну, а в п'ятій партії, виходить, їх лідер Андрій Левченко зіграв відмінно. У нас будувалося через командну гру. Ну, і всі припустились по одній помилці, і на виході нам не вистачило цих три очка. Проблеми на спортивному майданчику мали і гості. Практично з самого початку гри у харків'ян не пішла подача. Чим більше працюєш на подачі, тим більше внутрішньо відчуваєш, що це не дорабатують команда на подачі. Хоча я ж кажу, вдома, ми навіть тут два дні тренувалися, всіх летіло подачі. Ну, може з-за того, що десь в молоді ще, знаєте, поджилки, як кажуть, трусяться, коли виходять на подачу. Хоча це не завадило гостям смакувати перемогу. Хмельничани ж у першому матчі чвертьфіналу Суперліги зазнали поразки. Втім, кажуть, харків'яни виграли бій, але не війну. Ми готувалися, розбирали наші ігри. Звісно, що програний бій, але ще не програна битва. І я сподіваюся, в Харкові дуже буде гаряче. Але поки вони ведуть 1-0 в серії. Наступний матч чвертьфіналу Суперліги хмельничани проведуть на виїзді. 20 березня їх прийматиме юридична академія. Якщо виграють господарі, хмельничани боротьбу за нагороди припинять. Якщо ж команди обміняються перемогами, у Харкові зіграють золотий сет. Тетяна Кукуріка, Богдан Любоченко, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини.